Аби виконати таку вправу на різновисоких брусах, спортсменці Дарії Матвієві знадобилось кілька років наполегливих тренувань. Щоб стати чемпіонкою України, дівчині потрібно було здолати кращих гімнасток країни. Я задоволена всіми своїми результатами. Конкуренція була сильна. Зі мною змагалися 17 дівчат, але я добула цю перемогу і дуже собою задоволена. Окрім перемоги, в індивідуальній номінації спортсменка здобула ще одну нагороду в загальнокомандному заліку. Разом зі своїми колегами по команді Владою Диловською, Оксаною Ковальчук та Оленою Дедюк дівчина посіла друге місце серед 18 спортивних шкіл, які взяли участь у всеукраїнському чемпіонаті. Помимо командного первенства, ще дівчатки розігрували медалі «Многоборьем». По программе мастеров спорта у нас чемпионкой Украины стала Матвеева Дарья, а по программе первого разряда чемпионкой Украины у нас стала Шпак Валерия. Тренер зізнається, щоб здобути перемогу, дівчата додали у свої програми чимало нових та складних елементів. Дівчатки дуже багато і усилено працювали над собою, над програмою своєю. Звісно, були ще ошибки у нас, ошибались на снарядах, тому що дівчатки вставляли нові елементи, пробували більш ускладнену програму. Зупинятись на досягнутому юні грації не збираються і сподіваються у майбутньому здобувати ще більш вагомі перемоги.